можно вообще... Нихуя у вас денег, пацаны. Да-да, там я тут цей. Пролутал еще раз нормально. Тут твои сходы, блять. Ох, ебать. Надо их продать. Это жесткий юзлес. Чандр, ты закладываешь? Ты да нахуй, да, блять. An error occurred. Похуй. За що ви мене ненавидите? Отаке питання. У нас дуже багато на то причин. Нема причин. А чого, Кондрат... чого Алекс не буде? Кажу вже спати. Хто? Чи просто ти не хочеш з ним грати? Та в смислі, він взагалі-то мій контент-мейкер на YouTube, нахуй. Хто? Фасовий відос, мені подобається. Та хто? Та говоріть зо мною, пожалуйста, блядь. Та ти можеш зайти в ігру. Блядь, я нажав, у мене пише an error occurred. А в описанні якийсь error є. Просто an error, просто an error occurred. Нажми просто окей. Зараз зайди. Чого ви мене булите? Добре, чого ви мене булите? Там переправив. Блядь, то що ти... Мене не булили в школі. Мене не булили в школі, Кондрат. Ніколи. Як ні? З таким черепом, мабуть, метровим. Сандра СБР, що має контроль за нас. Даже з таким черепом мене не булили, Кондрат. Мене не булили, ви боялись, що він нас уже. Да. Да. Ну що, ми йдемо, блядь, грати чи ні, Чендор? Я не навиджу. Ми будемо грати чи ні? Warning letter, level loader. Да, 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 окей. Це заігнор, зараз я давай інвайт принимаю. Ну хватить, блядь, мене булити. Бля, де цей сука, де можна конфігурувати ціну? Кета. 361 смс-ка. Ти шо ти гей? Ти хто? Ти хто? Ти хто? Чого у тебе петушарський ебальник такий? Я все одів. Я все, що було там, я одів. Мутьте себе в Discord. Давай запускай. Пацани, чого в нас стільки лута до хуя? Да, let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Натурі? Ми сьогодні... Ми наконец-то будемо на... Сандор, титани не существует. Я знаю, так як і Федіної роботи. А, це вже... Я такий прикол, Федіної роботи. Да. О, чуєте, волки-толки візьміть. Хтось має? Я маю попиздити. Я не маю. Включай тоді. Раз, прийом. Як включити цю хуйню? На Q. Я тут кричу з тобою. Прийом на R. Заряди... А, вона заряжена. А куди треба йти? Где вход? Хуй знати. Я вроді знайшов мост. Я знайшов мост. Сюда. Прийом сюда. Я пиздую я, блядь. А, кстати, у нас мод, що на F нажимати фонарик, не надо його в руці держати. Готові? Да. Кайф. Ви теж Шандера проїбали? Блядь, сука, Шандер п'яний в лісі. Дай нажимай, цей забей. Ладно. А похуй на нього. Ебай, Fire Exit сразу же тут, а нахуй, що за скам. Карфолтон. Опа.
что там? Да нихуя, блядь. О, есть. Бидары! О, что это? Ты да-да, я не помню, да. Звідси я прошу. Шо? Алло. Алло. Но. Ти де? Направо від входа. Додатковий слот. Да-да, це, блядь, бачу, мені каждый мод на це вислуховування, блядь, я тільки, а потом... Та не можна нахуй один, ти не розумієш, що це кожна хуйнюшка, це, блядь, отдельний мод. Так вона, і зайшла дуже багато того, що ти вже бачила в них, це, блядь, тупо моди. Например, оце от, що на F нажимаю, блядь. Ну, та що? Та як я можу один? Тихо, тут щось є. Це і півтора кражка. Ладно, я йду просто. Не прикольно все подряд видавати, а я дивлюся, блядь, щось, щоб цікаво було. Так і робиться. Ну то що, так це і є час від часу. Прийом, що там? Прийом, Кучма, ти живий? Чекаю нас от розборки з таракашкою. Прийом, добре. Блять. Що це за... А, плеєр, це я. Блять, Шандер здох. Прийом, Шандер здохлий, якщо що. Ми на базу звуцем. Є лут? А, у нас дохуя лут. Та й це понятно. Та як ми так давно не прийомили? Може на кого Юля машнить? Не, вона видать, надо встановити. Все, блядь, запускаємося нахуй. Ти установив на, ти установив на старий ноут? Да, там, блядь, 40 FPS. А Шандер де? Це норм, 40 FPS це норм. А як він здох? Бездарно. Хто здох? Шандер. Шандер, як ти здох? Коротше, це було дуже епічно. Я шукав когось, щоб хтось зі мною заговорив, ти кондо зі мною говорив. Нам не здавати. Я пригнув і я упав, блять, нахуй цей. І вмер. Ти здох бездарно. Лоси, ти здох бездарно, ти. Чим продавати? Ти. Бля, а який продавати? А, у нас 0 днів, сука. Єбать, я дебіл. Ти в'єбав говна?
Конрад! Що це означає, що ми проїбали? А, ми проїбали. Типа, якщо я зараз запущуся сразу, да? Не, из-за этого было тяжелее упустить крюк, потому что я тебе говорил, что у нас выебало, Конрад. У нас тут лута десь на тысячу, нахуй. А ну попробуй. Ну чекай. Не ебай. Ну давай я запущу. Конрад, знаешь, что я, какую думку я маю по тебе? Вот, Конрад. Опять снова начинать все. Чекай. Ну нахуй. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Идите нахуй, долбоёбы, кончи. Ты такой беззакон, раз. Берем лут. Ебать там. Ебать, я бачу Сатурн. Просто бездарность, ёбаный, блядь. Блядь, це пиздец. Я не виноват. Значит, мы не заслужили. А мне кажется, кстати, если бы мы, может, ливнули... Если бы мы ливнули и перезапустили... Я заказываю фонарики. Да нахуй надо. А ты... А, ты...